Добрий день, вас вітає автомобільна програма «Мотор ТВ». Нема таємниці у тому, що автомобільні бренди пов'язані з Євро-2012. Тому саме вони пропонують шанувальникам футболу різні цікаві розваги. 1 липня на головній спортивній арені України пройшов фінальний матч Чемпіонату Європи з футболу УЄФА Євро-2012. Але цього дня перемогу святкував не лише переможець Євро-2012. В заміській резиденції Кідев цього дня завершився футбольний турнір Kia Open Cup – відкритий турнір для аматорів, що його організувала Kia, а разом з нею і офіційний дистриб'ютор бренду в Україні – компанія Falcon Auto. Цей турнір став чудовою можливістю не лише спостерігати за великим футболом, а й грати самим. Протягом місяця більше 80 команд зі всієї України змагалися в гарячій боротьбі, як в прямому, так і в переносному сенсі. Хтось був більш вправний, комусь пощастило більше, комусь в нагоді стала злагодженість дій команди, а комусь – впертість та нестримне бажання перемоги. В півфіналах турніру на футбольному майданчику Кідев зійшлись переможці чотирьох ліг – Дніпропетровської, Одеської, Кримської та Волинської. Два півфінали і, зрештою, найзапекліший двобій турніру Kia Open Cup дозволили команді з Ялти відчути солодкий смак перемоги. Ключі від головного призу турніру – автомобіля Kia Sportage – капітану вручила Ніна Васадзе, генеральний директор компанії Falcon Auto. Сьогоднішній день є кульмінаційним в рамках Євро-2012 і в рамках Kia Open Cup. Для семерых присутствующих здесь, для членов команды победителя, сегодняшний день волнительный, потому что они боролись в течение одного месяца за великолепный приз Kia Sportage. Sportage является одним из лидеров продаж в модельной линейке Kia. И для этой команды, для спортивной команды, мы посчитали, что это будет самым достойным подарком – Sportage. Турнір Kia Open Cup завершено. Але в майбутньому компанія планує проводити подібні футбольні свята і надалі. Адже Kia традиційно підтримує футбол. Третій рік поспіль лідер українського автомобільного ринку корпорація «Укравто» проводить турнір з міні-футболу серед працівників своїх підрозділів. Цього року фінал головної спортивної події «Укравто» співпав у часі з головним цьогорічним світовим футбольним фіналом – фінальною грою Євро-2012 у Києві. Традиційно головна гра турніру «Укравто» пройшла на території ресторану «Кідев». Ідеологами проведення змагань є найвище керівництво корпорації. Подібні спортивні заходи – це добра основа для створення позитивної атмосфери в робочому колективі, що гарантує вдалу та якісну роботу підприємств величезної мережі «Укравто». Будь-яка команда, точно команда «Укравто», вона отримує успіх, коли є сплоченість. Ми сьогодні бачили і настойчивість, і цілеустремленість, і впевненість в своїх силах, і гра до останньої секунди. Держала всех в напряжении, потому что никто не сдавался. По сути дела, так и в бизнесе происходит. Если ты скис, ты упустил поле боя, отдал его конкуренту. Как бы тяжело ни было, какие бы там экономические кризисы не были, нужно быть уверенным в себе, в своей команде. Люди должны понимать, то ли в салоне, то ли в сервисной зоне, своего коллегу с полуслова, с полузгляда, с мгновения брови. Мы сегодня увидели. Тільки ось така сплоченна гра дозволила хлопцям виграти кубок. З великою відповідальністю до участі у турнірі ставляться його учасники. Усього в турнірі взяли участь 14 команд. Серед них – «Атлант», збірна ГО, юристи, АЕС на Харківському, «Рубіж Авто», АЦ на Столичному, «Либідь Авто», збірна ДАК АЗС, «Експрес-страхування», «Петрівка Авто», «Промавтотехсервіс», АЕС на Столичному, АЦ Голосіївський та «Кідев». Боротьба на полі була безкомпромісною, але коректною. У фінальному поєдинку зустрілися команди АЕС на Харківському та збірна ДАХ АЗС. Протягом всього матчу гра йшла на рівних. Команди по черзі забивали голи у ворота суперників і закінчили основний час з рахунком 5-5. Долю фіналу вирішили після матчеві пенальті. З різницею в один гол вони принесли перемогу збірній ДАХ АЗС.
Всі учасники фіналу отримали пам'ятні подарунки та медалі. А далі продовжуємо автоспортивну тему. І зараз новини з Чернівців. Спортивна траса в Чернівцях має велику історію. Саме тут проходять міжнародні змагання з мотокросу. А цього разу стартував третій етап чемпіонату України з автокросу. Позмагатися за очки в чемпіонаті приїхав основний кістяк дисципліни за винятком повнопривідного братерства. Тож 12-й клас був найповніший лише монопривідною технікою. Перемогу в класі отримав Юрій Бородавченко з Кременчуга. Сім спортсменів на легкових автомобілях стартували у 8-му класі. За підсумками трьох заїздів кращим став Сергій Денисов із Донецька. Численними виявилися заїзди юніорів. На старт третього етапу підростаюче покоління виїхало у повному складі. П'ятеро юних спортсменів змагалися за п'єдестал у старшій групі, де чергову перемогу в класі отримав Владислав Середенко з міста Сніжного, який виступає за команду «Нанопротек». Молодий талант чергового разу показав високий рівень пілотування, навмисно пропускаючи, а потім відчайдушно обганяючи суперників. Поза сумнівами, тільки серйозне ставлення до спорту, тяжка праця та повна довіра до тренера стали запорукою вдалих виступів маленького гонщика. Звісно, об'ясняю, як потрібно, як правильно зробити, як проїхати повороти, щоб виграти. Желательно хотя бы раз в неделю делать тренировки. Ну, не всегда так получается. Ну, в принципе, занимаемся по-серьезному с ним. Вже сьогодні найшвидший спортсмен дитячого заліку має великі плани на майбутнє. Я буду далі займатися цим. Я хочу поїхати в ралі. Тобто на справжнє ралі, так? Так. А хто є твоїм кумиром? Мій кумир Ніколай Петрович Соболєв. Цілком логічно чути, що учень рівняється на свого тренера. Але лишається тільки здогадуватись, які емоції переживають батьки у той час, коли їхнє чадо на повному газі проходить черговий поворот. В принципі, привикли, ми вже займаємося, у нас в прошлом году був чемпіоном, в этом году вже абсолютно как-то страха такого нету. Особенно в Чернівцях, ми в прошлом году, благодаря вашому городу, как бы сказать, цій трасі стали чемпіонами, поэтому страха нет никакого. Сьогодні Владислав Середенко за підсумками трьох етапів має в своєму активі три перемоги, завдяки чому очолює таблицю чемпіонату. З восьми учасників молодшої групи першим побачив фініш Єгор Кулішов з Донецька. Ще один представник команди «Нанопротек» Іван Райляну з Чернівців став срібним призером. За сумою набраних очок спортсменами команда «Нанопротек» посіла друге місце, поступившись усього шістьма очками донецькій команді «Ягуар Екстрім». Стояння у весняних та осінніх чергах у шиномонтажній майстерні можна уникнути, якщо для кожного комплекту шин, зимового та літнього, мати комплект своїх дисків. Один комплект у вас вже є, на ньому автомобіль виїхав з салону. А чим керуватися, обираючи другий комплект? Під кожний комплект резини желательно мати свій комплект дисків. Чому? Тому що переобувка немножко пагубно влияє на качество і свойства самих колес. Якщо же один раз обути резину і більше її не трогати до следующей заміни, то вона буде намного дольше служити, і качество резини і її свойства будуть намного лучше сохранятися. Як правило, критерії вибору по дискам у нас виходить следующее. Під літо люди готовят, як правило, литые диски. К сожалению, критерії вибору литых дисків очень часто переводят под эстетику автомобиля. Отчасти не всегда правильно является такой подход, потому что основные плюсы литых дисков. Во-первых, они легче, что повышает качество езды и свойства автомобиля при разгоне и при торможении также. Один из таких основных критериев отличия литых дисков от стальных, то, что коррозия меньше разрушает эти диски, они дольше сохраняются и дольше служат. Под стальными дисками немножко другой вопрос, потому что они дешевле. Их люди применяют под зимнюю резину. Почему? Потому что они проще обслуживаются, их легче откатывать на станках, если какие-то есть изъяны по диску. К сожалению, по нашим дорогам очень часто бывает такое, что гнутся диски, ломаются в том числе. Кованые диски являются самого высшего качества, потому что технология их изготовления повышает их прочность на процентов 30 от просто легкосплавных.
А я уже не говорю о штампованих дисках. Купуючи другий комплект дисків, слід також пам'ятати, що їх параметри повинні повністю відповідати тим, які зазначені у сервісній книжці саме вашого автомобіля. А далі на вас чекає детальне знайомство з найбільшим представником модельного ряду Mazda. Не часто буває, щоб дизайн машини припав до смаку всім. Втім, кросовер Mazda CX-9 створений, щоб сподобатись бодай не всім, але більшості прихильників великих машин. З одної сторони, CX-9 має класичні форми і солідний внешній вид. Но з другої. Раздутые колесные арки, маленький капот придают облику агрессивности, а фальшрадиаторная решетка с хромом где-то хищности. Наверняка так по-взрослому и должен выглядеть самый старшенький из семейства Mazda. Насправді дизайн автомобіля спокійний, без чудернацьких форм та сміливих рішень. Плавні стрімкі лінії підкреслюють спортивний стиль марки Mazda, а масивний бампер та великі крила візуально зменшують реально більш ніж 5-метрову довжину автомобіля. Глядя на большие внешние габариты, подозреваешь, что салон просторный. Но когда забираешься вовнутрь, просто диву даешься, насколько много жилого пространства. Величезний салон Mazda CX-9 розраховано на 7 людей, для чого в машині передбачено третій ряд сидінь. Втім, на гальорці комфортно розмістяться тільки низкорослі пасажири. Пасажирам второго и третьего ряда придется договариваться о разделении пространства. Чем ближе пассажиры второго ряда сдвинутся к первому ряду, тем больше места будет у пассажиров третьего ряда. И наоборот. Розкішний диван середнього ряду пропонує максимум комфорту. При цьому вільного місця тут хоч танцюй. До того ж, розділені сидіння мають регулювання. Зато если путешествовать не более чем впятером, то у пассажиров второго ряда посадка лимузинная. Третій ряд сидінь прибирається легким рухом руки, завдяки чому утворюється вражаючих розмірів багажник – біля 1000 літрів. А якщо скласти два ряди сидінь, можна буде перевозити довгомірні вантажі довжиною понад 2 метри. Ззаді огромний простор і необ'ятний диван. К слову, спинки сидіння можна регулювати. При этом для задніх пасажирів предусмотрен подлокотник, в который можна поставити не тільки напитки, но і положити всякую мелочь, а также собственный климат. Клімат-контроль CX-9 тризонний, тож задні пасажири дійсно можуть самостійно обирати температуру та керувати силою обдування. В цілому машина оснащена усім необхідним. Аудіосистема Bose з 10 динаміками припаде до душі меломанам. Два слоти для карток, коректно працююча навігація та інші помічники. Как хорошо, что в машине есть камера заднего вида с отличным и понятным изображением. Для такого длинного лайнера это очень полезная опция. Звичайно ж, є бортовий комп'ютер, круїз-контроль, можливість підключення телефону. А вот микрофон я бы расположил в другом месте. Когда интенсивно работает система вентиляции салона, ваш собеседник будет слышать шум ветра. Естетично салон виглядає добре. Центральну консоль урізноманітнили пластиковим деревом, а шкіряні сидіння додають інтер'єру статусності. Матеріали отделки салона виглядять благородно, навіть несмотря на те, що пластик торпеда жорсткий. Зручні сидіння мають електрорегулювання. За допомогою сервоприводу зачиняється навіть багажник. Рульова колонка регулюється у двох напрямках, при цьому у великому діапазоні. Тож зручну посадку знайде водій будь-якої комплекції. Водительське сидіння отлично спрофілірована. Кресло большое удобне, а центральний високий тунель розполагає к тому, що хочеться розвалитися за рулем. Но в то же время красна підсвітка приборної панелі провоцирует на то, що в машині треба давити на газ, а значить двома руками держатися за руль. Під капотом CX-9 встановлено бензиновий мотор об'ємом 3,7 літри, донором для якого став фордівський силовий агрегат, який збільшили за обсягом, а відповідно і за потужністю. Вибирати двигатель і трансмісію будущому владельцю CX-9 не приходиться. Варіант один – 3,7 літра плюс 6-діапазонний автомат. Двигун видає 277 кінських сил, а спільно з шестиступеневим автоматом Aisin демонструє гарну динаміку. Насправді в крісло водія не втискає, але підхват відчутний. Табун почти в 280 лошадей підстегує к активному драйву, що забуває, що за твоєю спиною ще длинний хвост машини.
Першу сотню величезний CX-9 здатен розміняти за 10 секунд. Несмотря на двухтонный вес, машина имеет отличную динамику. Уверенности при резких маневрах вселяет постоянный запас мощности под ногой. Новый двигун додав не только потужности, але и в обертальному моменте, завдяки чему він радує підхватом на низких обертах. 277 лошадиных сил и 350 ньютон-метров крутящего момента обеспечивают настолько мощную тягу, что переключение передач замечаешь только по индикатору на приборной панели. Насправді автомат виявився кмітливим. За необхідності він швидко переходить одразу на кілька передач униз, завдяки чому отримуєш гарне прискорення. Неожиданно, но этот великан CX-9 оказался послушным и отзывчивым. При этом автомат не ленится быстро работать и переключает передачи очень плавно. Порадував чесний ручний режим коробки, завдяки якому можна ефективно гальмувати двигуном та розкручувати мотор до червоної зони. Подрулевых лепестков мануального режима нет, но позажигать все-таки можно, переключая рычаг вручную. Вообще-то я умею ездить экономично, но даже мне не удалось опустить в городе расход ниже 16 литров на 100 километров. Поведінка автомобіля на дорозі прогнозована. Попереду стоять перевірені часом стійки Макферсон, позаду багатоважельна підвіска. Качественно работает подвеска. Никаких вибраций ни на кузове, ни на руле. При этом мелкие ухабы в виде вот стиральной доски на CX-9 лучше преодолевать на скорости. И машина не пугает раскачкой. Переезд лежачего полицейского в салоне ощущается. А вот суперкомфортной она станет в том случае, если салон загрузить полностью, то есть посадить туда 7 пассажиров. Плавні повороти CX-9 проходить добре, а в більш різких важливо не перебрати зі швидкістю. Все ж таки потрібно пам'ятати про довгий та високий кузов, адже закони фізики відмінити не можна. Благодаря большим колесам 20-го розміру автомобіль стабілен і хорошо держить траєкторію. Но в то же время із-за больших колес задніх пасажирів немножко потряхиває. Но здесь надо вибирати між комфортом і хорошою управляємостю на крейсерській скорості далеко за 150. А драйв того стоїть. В керуванні CX-9 лишається зрозумілим. Завдяки довгій рульовій рейці можна легко маневрувати в обмеженому просторі. Длина автомобіля більше 5 метрів, поэтому на парковці возле супермаркета його дуже трудно засунути в ряд. Зато благодаря малому радіусу поворота 5,7 метра виїхати з этого ряду йому буде так же легко, як на любому другому легковому автомобілі. Як і на більшості подібних автомобілів, CX-9 має 4 ведучих колеса, хоча режимів самостійного розподілу моменту по осях не передбачено. Несмотря на то, що автомобіль повноприводний, я би на CX-9 не полезла в серйозне бездорожжя. Його технічних можливостей хватить, щоб справитися з непролазною грязью, но є ризик із-за больших свисів повредити красивейший бампер. Поэтому я думаю, что полный привод исключительно здесь для безопасной езды на скользком покрытии. На рельєфній місцевості автомобілю доведеться важко, але забратися на будь-який бордюр йому під силу. Та й в принципі, за своєю суттю, CX-9 скоріше сімейний городянин, який має в розпорядженні велику кількість систем активної та пасивної безпеки. Стабілізація неумолима. Несмотря на можливість принудительного її відключення, вона навіть на маленькій скорості нав'язує свою роботу, а значить, ні в коїм случаї не дасть водителю погазувати в буксі. Понятно, что водитель CX-9 не будет выписывать крутые виражи, заправляя автомобиль в повороты при помощи ручника. Поэтому здесь вместо ручника ножник. Що ж, великий корабель Mazda CX-9 зі своїми перевагами, безумовно, в усі часи лишатиметься на плаву.